перехворіла на ковід і тепер понад усе боїться повторного зараження. Олена Геренка із Сумщини каже, хвороба починалася як звичайний бронхіт, та за лічені дні перетворилася на справжнє випробування. У мене почався і жар, і мене і в холод кидало. Потім мене все ж таки госпіталізували. До пігулок та уколів лікарі додали заспокійливе, бо тривога пацієнтки щодо самопочуття погрожувала перерости у паніку. Кілька днів не було полегшення, і мені здавалося, що цей стан ніколи не пройде. Та Олена впоралася. Утім, після виписки з лікарні залишилося кілька неприємних симптомів – підвищена тривожність та розлади сну. Що, крім снодійного, може посприяти міцному сну? Не хочеться ж сідати на снодійні, вони врешті-решт, знаєте, перестануть діяти. Із подібними питаннями від пацієнтів, які перехворіли на ковід, неврологи стикаються нерідко. Если это выходит за допустимые рамки, то тогда врач обсуждает вопрос лекарств, которые могут помочь, или психотерапии, то есть может помогать определенное занятие с психотерапевтом. На питання щодо неврологічних ускладнень від ковіду під час прямої трансляції відповідав експерт МОЗ, невролог Юрій Фломін. В частини пацієнтів є і так звані неврологічні порушення. Є прояви ураження головного мозку. Людина може мати сплутану свідомість. Є така особливий прояв, при тяжкій коронавірусній інфекції збільшується ризик виникнення інсульту. Юрій Фломін каже, за рік пандемії лікарі вже навчилися допомагати пацієнтам у більшості подібних станів та порушень. А от на що медицина вплинути не здатна – це втрата нюху та смаку. В абсолютної більшості людей, більше 80-90%, це відновлюється. Але на якому етапі, чи це буде через 2 тижні, чи це буде через 2 місяці, наперед визначити, на жаль, не можна. Корисну інформацію про коронавірус від досвідчених спеціалістів в онлайн-форматі можна отримати завдяки проєкту фонду Ріната Ахметова «Запитай у лікаря». За рік, коли Україна живе в умовах ковіду, для медиків актуальною стала боротьба з наслідками захворювання. Тому учасники проєкту – не лише епідеміологи, а фахівці різних лікувальних напрямів. Записи трансляції з медиками можна переглянути на сторінках фонду Ріната Ахметова в Ютубі та Фейсбуку. Это очень интересный проект, привлечение людей, которым можно доверять, компетентных специалистов и в возможности получить ответ на тот вопрос, который тебя интересует уже прямо сейчас. У межах проєкту з рекомендаціями лікарів ознайомилися понад 2,5 мільйони людей. Юлія Покідіна, Олеся Боровик, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».